У японській столиці вперше провели навчання серед населення на випадок ракетного удару з боку Північної Кореї. В них узяли участь 3,5 сотні добровольців. За легендою, місцеві відпочивають у парку та за сигналом сирену мають швидко і організовано дістатися найближчої станції метро. Схожі навчання влаштовують по всій країні вже кілька місяців, відколи торік КНДР двічі запустила ракети над японською територією.